Уряд Вірменії відправили у відставку. Відповідний указ підписав президент Армен Саркісян. Лідер протестного руху, депутат Нікол Пашинян, оголосив, що буде домагатися формування тимчасового уряду і позачергових парламентських виборів, адже в нинішньому парламенті більшість утримує партія Сержа Саркісяна. Тим часом вірмени влаштували святкування на площах після того, як Саркісян залишив крісло прем'єра. Як це було? Матеріал Катерини Кравець. Нікол Пашинян мав рацію, а я помилявся. Заяву про відставку саме із такими словами поширила прес-служба Сержа Саркісяна. На тлі масових протестів він не протримався і тижня в прем'єрському кріслі. Нинішня ситуація може бути розв'язана кількома шляхами, але на жоден з них я не піду. Це не моє. Я залишаю пост керівника країни, посаду прем'єр-міністра. Масові протести спалахнули 13 квітня, коли стало зрозуміло, що Саркісян, відбувши два президентські терміни, претендує також на посаду прем'єра, яка після конституційної реформи 2015 року стала ключовою в Україні. Щодня мітингарі збиралися у центрі Єревана, блокували вулиці та держустанови, аби висловити незгоду із тим, що вони вважають узурпацією влади. Попри це, парламент обрав Саркісяна новим прем'єром. А лідер опозиційного руху Нікол Пашинян оголосив оксамитову революцію. Мовляв, протестувальники влаштовуватимуть акції громадянської непокори, не вдаючись до насилля. Попри численні затримання активістів, люди і далі щодня виходили на протести. Саркісян намагався домовитися із Пашиняном, але той відповів, що єдине, що він згоден обговорювати із новоспеченим прем'єром, це його відставку. Протести тривали й далі. Зрештою, до мітингарів приєдналися військові. На тлі масових протестів Євросоюз закликав Вірменію звільнити усіх затриманих, включно з трьома опозиційними депутатами, серед яких був і сам лідер опозиційного руху Нікол Пашинян. Їх звільнили незадовго до оголошення Саркісяном про відставку. Люди на площах почали танцювати та святкувати свою перемогу. Для мене це наче ще один день незалежності, нової незалежності Вірменії. Сьогодні ми творимо нову Вірменію. Я дуже щасливий. Ми празднуємо освобождення народу від сержсаркісянського режиму. Хочемо жити хорошо, хочемо жити краще. Після відставки Саркісяна виконувати обов'язки голови уряду призначили першого віце-прем'єра Карена Карапетяна. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер».